Доброго ранку, друзі! Ви дивитеся ранкове шоу Тернопільщини «Файний ранок» на телеканалі UA Тернопіль. Я бажаю вам хорошого та вдалого ранку. Ну і, друзі, баскетбольний клуб «Тернопіль» у чвертьфіналі Кубка України і зіграє згодом з одним із лідерів Суперліги. І в нас в гостях у «Файному ранку» баскетболісти, так само цього клубу, і наставники. У нас в гостях капітан команди Максим Нікітін та гравець Назар Кісільчук. Ну і, звичайно, що помічник головного тренера баскетбольного клубу «Тернопіль» Ігор Білус. Доброго ранку. Хлопці, хочу я вас запитати загалом, як давно існує баскетбольний клуб «Тернопіль» і чи досягали ви раніше такого успіху, саме коли проходили до 1/4 в Кубку України? Ну, як давно, наверное, це, скоріш за все, до тренера питання, тому що так як ми не місцеві, то більше про клуб може розказати тренер. Що скажете, пан Гір? Ну, клуб взагалі, ну, дата народження клубу, якщо можна так сказати, це 1997 рік. І з того часу ми приймали участь в першій лізі, в вищій лізі. Були моменти, коли могли вийти в Суперлігу, там були свої нюанси. Кубку України – це буде третій раз в історії тернопільського баскетболу, в історії нашого клубу, що ми граємо офіційні матчі з командами Суперліги. Це було в далекому 2006-му, ми грали з командою, була БК Київ. Тоді, мабуть, теж в 1/4 фіналу. В прошлому сезоні ми грали з Київбаскетом. Тут дві гри на нашому майданчику. Першу програли, а другу виграли. Ну і це буде третій раз ми будемо грати з діючими чемпіонами України, Їжницьким Хіміком. Угу. Хлопці, а тепер питання до вас. Як давно ви у баскетбольному клубі «Тернопіль» і які у вас очікування від наступної гри в Кубку України? Ну, в баскетболі я особисто вже десь, це вже пішов 12-й рік. Тобто вже так, якщо брати з самого початку, як тільки я прийшов на секцію баскетбол, то вже 12-й рік пішов. Про кубок, що сказати, ну це для нас, ми граємо в вищій лізі, тобто тут трішки нижче, ніж Суперліга, на одну сходинку, скажімо так. І для нас це буде досвід і показати себе як команда, і побачити всі нюанси в нашій грі, і якось потім працювати над помилками, ми вже зможемо більш серйозніше підготуватися до свого чемпіонату і показувати більш якісний баскетбол. Угу. Ну і тепер більш детальніше про Кубок України, як він розпочинався цього року, як зазвичай от відбувається Кубок України саме з баскетболу. Це як і у футболі, так? Тобто є груповий етап спочатку, потім 1/16, 1/8, чи як це відбувається? В баскетболі одразу починаються ігри на виліт. Угу. Сразу там 1/32 заявляються. Причому на Кубок України можуть заявитися всі аматорські команди, перша ліга, вища ліга і суперліга. Просто суперлігу підключають уже приблизительно з етапу 1/8 фіналу. До цього команди між собою розігрують, хто проходить в 1/8, і там вже серед аматорських команд першої ліги і вищої ліги. І туди вже на стадії 1/8 підключається суперліга, проходить жеребьовка і команди грають далі. Угу. До стадії фіналу 4, поки от виходять там 4 команди, фінал 4, і грають, збираються в одному місті і розігрують кубок. Так, полуфінал, фінал. Угу. Різні дні. Давайте зараз ми передамося по ваших іграх, саме згадаємо, які ігри от ви вигравали, так, про такого виграли саме у Кубку України. Все стартувало з 1/32, так, 1/32, саме фінал Кубка України з баскетболу. А з ким ви тоді грали? Ми починали грати з 1/32, з команди «Золотий вік», з Кропивницького. Так. І який результат цього матчу? Ну, ми виграли дві гри, тому що по положенню про Кубок України повинні грати по одній грі. Одній вдома, одній в гостях. І по загальній сумі, загальній кількості забитих, пропущених, команда проходить далі. Ми зіграли, ще раз повторюсь, з «Золотим віком» з Кропивницького, потім був Харківський політехнік. Ми першу гру по жеребьовці вже було. Це вже 1/16, так? Так, так. Да. Угу.
Ні. Так. Ні. Одна 16-та це була. А, ми не приймали, та команда вищої ліги, ми не приймали в 1-32, ми зразу почали з 1-16. Тобто, 1-16 проти Кривоницького, 1-8 проти політехніку. Так, у нас, мабуть, був пріоритет в тому, що ми бронзові призери попереднього чемпіонату серед команд вищої ліги. Ми почали з 1-16, от Золотий вік Кропивницький, потім грали з Харківським політехніком. По жеребкуванню ми попали, що перша гра у нас, друга на виїзді в них. Ну тут за діло зробили дуже великий запас, очковий гандікап. Ми туди їхали вже більш впевнено. Там, правда, теж виграли, ну, з меншою різницею, там свої напрацьовували схеми, свої захисти, напад, як повинні грати. І зараз от попали знову ж таки на Южницький хід. А от коли в 1-8 ви грали із Харківським політехніком, от що було найважче в цьому матчі, хлопці? Найважче. Чи ви от впевнено приїхали хлопці, ну, так, ПК Тернопіль, всі такі, ні, ми зараз програємо. Чи була насправді важка гра? Ну, ми налаштовувалися, у нас перша гра була в Тернополі, тобто ми грали вдома, ми хотіли показати. Була підтримка. Була підтримка, прийшли наші вболівальники, перед якими ми просто не могли би там вийти і якось розслаблено грати. Ми були сконцентровані і виходили, перш за все, грати на результат. Тобто це перша гра, ми не знаємо суперника, вони там знають, не знають так само нас, тому що ми з ними не зустрічалися в цьому сезоні ще, це була перша зустріч. І в попередньому вони ж були. І в попередньому вони, в минулому році, вони грали в суперлізі, тобто команда була на високому рівні, і ну, було цікаво починати, і ми впевнено вийшли з концентрації на матч, і в принципі нам це допомогло, я думаю, ми виграли, по-моєму, там близько 30 очок. 32. Тренер знає краще, це дуже добре. А скажіть, у Кубку України з баскетболу також дві гри, так? Вдома і на виїзді. Так, так. По сумі двох матчів команда проходить слідуючий етап. Що ви можете сказати про діючого чемпіона Суперліги? І хочу знову ж таки нагадати і згадати про те, що наступна гра у Кубку України буде саме із чемпіонами. Ну, це команда вже, ну, у нього дуже хороший, молодий, талантливий тренер, який в своє время працював з сербськими спеціалістами, він був вторим тренером в Хіміки. Він многое взяв з сербської школи тренувальної. І, несмотря на те, що у них доволі-таки молодий состав, вони мають два легіонера. Это очень дисциплинированная команда, очень, как сказать, разнообразно играет как в защите, так и в нападении. И молодые игроки, повторюсь, хоть и молодой состав, очень перспективные игроки сборных разных возрастов, и некоторые подключаются к национальной сборной. Я хочу запитати у вас, пане Ігор, більше ще про команду, скільки у вас хлопців у команді, можливо, дівчат, так ще. І хлопці звідки, з яких областей нашої України? Ну, в команді, це не тільки команда, можемо назвати клуб, у нас є команда. Сім'я. Да, клуб, сім'я, у нас є команда ще першої ліги, яка базується, ну, в загальному чоловік, 23-25 чоловік, які грають у першій лізі, у нас в вищій лізі. Ну, практично команда зібрана зі всіх регіонів нашої України. От Максим сам з Донецька, Назар з Рівного, є з Дніпропетровська, Одеса. Ну, я ж кажу, практично зі всіх регіонів. Миколаїв. От. Я ще хочу запитати вас, як команда тренується, як вона готується до наступного матчу із діючими чемпіонами саме Суперліги. От у баскетболі, як часто ви тренуєтеся і загалом, чи дозволяєте хлопцям десь там трошки вийти з дівчатами? З жінкою вийти чи ні, чи має бути дисципліна, значить так, хлопці, лягаєте в тій годині, прокидаєтеся в тій і йдете на тренування в 12-тій. Ну, перш за все, ми в вільній країні, вони професіонали, і це не концлагер.
професіонали, вони розуміють, коли лягти, коли встати, чим харчуватися, як харчуватись. Хто жонатий, от як Максим, і там є ще, хто не жонатий, якісь в них є наречені, дівчата, це нічого, ніхто нікому не забороняє, якщо воно в межах дозволеного, і це не шкодить нашій спільній справі. Тренуємося ми практично кожен день, два рази в день, ну, за виключенням там дні, які по одному тренуванню, ну, це може замінатися сауною чи тренажерним залом. Ну, повністю вихідний у нас може бути в понеділок, повний вихідний у нас, а так два рази в день. А чи можуть до тренувань долучатися прості краяни з Тернопільщини, тернополяни, будь-хто, от, хто зараз у Тернополі, але цікавиться баскетболом і от, хоче підтримати БК Тернопіль, хоче з ними пограти, ось з вами, хлопці, пограти, чи таке можливо? Ну, як можливо, коли влаштований співведений час, є якийсь флешмоб, ну, щоб на тренування вони приходили, там є спеціальні секція баскетболу, які викладачі нашого вузу ТНЕУ безпосередньо ведуть і займаються з аматорами, починаючи з першого курсу, які хотіли займатися, хотіли би, чи вже трошки займалися, він би хотів продовжувати для власного розвитку. Для них це будь ласка, але якщо він доросте до такого рівня, то ми його самі будемо просити, що давай попробуєш на більш серйозному рівні, на професійному. Так що... У вас йдуть відбори, так? Тобто, ну, от, хлопчина, я люблю баскетбол, я хочу грати у БК Тернопіля, я знаю Ігоря Вілуса. Так, подивіться, як я вмію гола закидати в кільце. Ну, приходять і такі, я хочу, я вмію. Хто залишається, хто ні, ну я ж повторюсь, у нас є команда першої ліги. Хто чуть слабший, бо бажає вирости хорошого майстра, професіонала, він пробує там. Підходить, чи він підходить нам, чи ми підходимо йому. Він дивиться, що таке, ну, справжній баскетбол, справжній професіоналізм, тому що деякі мрійники можуть прийти і казати, що він любить баскетбол, а для цього він нічого не робить. Лежачи в ліжку, ми всі любимо. Він любить баскетбол, в нього є комп'ютер, в нього так, є мишка, і він грає. Це все на комп'ютері. А от хочу запитати вас, хлопці, які ще команди зараз в одній четвертій Кубку України з баскетболу? Ну, тут еще есть команда высшей лиги, команда БК Житомир. Они вот в этом году тоже первый год играют в высшей лиге. В том году они играли в финале первой лиги, но в этом году уже заявились в высшую лигу. И шесть представителей суперлиги. Это Киев, команда с Киева, Киев Баскет, Николаев, Черкасские Мавпы, Днепр, Запорожье и Одесса. Это все представители суперлиги. Давайте ми ще проанонсуємо наступні матчі, саме у Кубку України, коли вони будуть відбуватися, коли буде матч вдома та на виїзді. Ми починаємо ми вдома. Так. З якого там? 29 грудня. 29 грудня це ми граємо вдома в Тернополі. І 5 січня, відповідно, друга гра там, в Южному. У Тернополі ви граєте саме на вулиці Львівській, так? Так, так? На території Тернопільського національного економічного університету. Тому, друзі, ми запрошуємо всіх на цей матч підтримати свою рідну команду БК Тернопіль у Кубку України з баскетболу. А виїзний поєдинок буде коли? 5 січня, 5 січня. В Южному. В Южному. Так. Тому і туди потрібно приїжджати. А у Южному це яке місто? Южна, так, місто, це Одеська область. Одеська область. Та прямо на берегу моря. Да. Хлопці, як це класно бути баскетболістом, ну, та, і виступати на Кубку України. Хлопці, в мене таке доповнення. Повна назва клубу БК Тернопіль ТНЕУ. Не БК Тернопіль, а повна назва БК Тернопіль ТНЕУ. Тому що ми базуємося на території Тернопільського національного економічного університету. Я знаю, бо я теж в ТНЕО. Так, хлопці, я вам дуже дякую. Я вам дякую, Ігор Білус, дякую вам, хлопці, те, що завітали в студію «Файного ранку». Хочу вам побажати перемог, звершення, перемогти в одній четвертій, перемогти Кубок України. І давайте з вами так домовимося. Якщо ви перемагаєте у Кубку України, першими ви йдете в ранкове шоу «Файного ранку».
Домовилися. З кубком. Домовилися. Хочу нагадати, друзі, в нас в гостях Ігора Білус, помічник головного тренера БК Тернопіль Тнео, та капітан команди Максим Нікітін та гравець Назара Кісільчук. Хлопці, ще ж хорошого та вдалого вам дня.